Така звична синиця велика, здається кожному знайомою. Але чи про всі скелети в її пташиній шафі вам відомо? Привіт! З вами невідомий автор. Що я тут роблю? Не повірите, неподалік прогулювався, дивлюсь, сценарій від The Six Nature лежить. Думаю, дай почитаю. Чесне слово. Почнемо із менш шокуючих фактів. Наприклад, про те, що синиця велика добре пристосувалася до життя біля людини. У зимовий час її можна побачити у великих та малих містах, де вона буде вести себе спокійно і, можливо, навіть буде збирати корм із ваших рук. Синиця не боїться живитися із годівниць, де буде рада побачити сало, насіння соняшника, гарбуза та горіхи. Все це має бути не смажене, не солене і не зіпсоване. Ніякого хлібу чи пшона – це шкідливий корм для всіх птахів. Загалом, якщо вам цікаво, що можна давати птахам, не соромтеся запитувати в The Six Nature у Фейсбуці чи Інстаграмі. Восени та взимку синички збираються у зграї, часто об'єднуючись з іншими видами синиць, зокрема синицею блакитною. Таке суспільне життя допомагає пташкам оборонятися від хижаків та знаходити поживу. Раціон синиць досить різноманітний. Навесні та влітку вони живляться комахами та гусінь, а взимку – захованими під корою павуками та личинками. Ці птахи добре знають, як правильно приготувати їсти. Знайшовши тверду личинку, синиця починає бити її об гілку, поки та не розм'якне. Різноманітне насіння рослин також доповнює м'ясний раціон. Букові та лісові горішки, насіння ясена, клена, соняшника, тису та глоду. Восени синички частенько ласують перестиглими плодами, а сніжною зимою злітаються до годівниць. Саме тоді вони і потрібні. У пошуках здобичі ці рухливі птахи бігають по гілках, часто навіть головою донизу. Синиці дуже голосисті і обмінюються між собою багатим набором свисту та інших звуків. Репертуар синиці великої нараховує понад 20 різних звуків, і зараз ми матимемо можливість послухати типові мелодії. Навесні самець займає домашню ділянку і одразу сповіщає про це своїх суперників голосним співом, який в той же час і приваблює самок. Помітивши потенційну партнерку, самець розпушується та починає нервово пурхати навколо неї. Якщо кавалер самці сподобався, вона присідає на гілці, розкриває крила і дзьоб, таким чином вимагаючи частування, а самець намагається її нагодувати. Все як у житті. Вважається, що таким чином прекрасні пташині дами перевіряють, чи зможуть їхні обранці прогодувати потомство. Після такого довгого залицяння самець показує самці вибране ним місце гнізда, яким може стати дупло або штучна хатинка. Якщо це місце всіх задовольняє, то пара розпочинає будівництво гнізда із тонких гілочок, вистилаючи його мохом, сухою травою, пухом та шерстю. У квітні самка відкладає яйця і насиджує кладку приблизно 2 тижні, харчуючись тільки тим, що принесе самець. Пташенята вилуплюються голими та сліпими, але через 2-3 тижні вже вилітають із гнізда. Батьки догодовують їх ще близько тижня. Іноді пара синиць встигає завести ще один виводок, і тоді старших пташенят догодовує один самець. Взимку молодь приєднується до синичих зграйок. У багатьох країнах синиця велика, як і її інші родичі, взята під охорону, хоча її популяція досить немаленька і вимирання птаху не загрожує. Проте птахи, які живуть у містах, часто розбиваються об прозорі вітрини або скляні стіни високих будинків. Тому на такій поверхні бажано наклеювати зображення хижаків, які відлякують всіх дрібних пернатих від небезпечних місць. А тепер ви почуєте про страшний скелет із шафи синиці великої. Хоч ця пташка і здається дуже милою і доброю, але насправді це талановитий та грізний хижак. Крім нескінченної кількості комах, яких виловлюють синиці, вони можуть інколи наважуватись на більшу здобич, таку як дрібні гризуни чи інші птахи. Це створює певний дисонанс із типовим образом синички –
Але в цьому немає нічого аномального. Більшість цих випадків трапляються в зимовий час, коли корму катастрофічно мало і жертвами стають ослаблені особини. У світі тварин звірства синиці – це ще квіточки, буває і гірше, але про це вже в інших відео. Тому як тільки випаде перший сніг чи настануть морози, готуйте годівнички. Це не просто забава, а відповідальна справа. Тому нагадуємо, не соромтеся ставити запитання до The Six Nature, а скоро на каналі буде детальна інструкція щодо підгодівлі птахів. Якщо вирішив підтримати команду The Six Nature фінансово, не забудь завітати на їхній Patreon. Також можеш зацінити і мій канал, де я розвінчую різні псевдонаукові міфи і взагалі розповідаю багато цікавого. Ну а на цьому все. Щасти!